Підозрюється у низці кримінальних правопорушень, але всі звинувачення відкидає. Олегу Ширяєву суд вкотре обрав запобіжний захід. В чому підозрюють чоловіка та яке рішення виніс суд, знають наші кореспонденти. У київському суді Харкова вкотре обирають запобіжний захід Олегу Ширяєву. Чоловіка підозрюють у рейдерському захопленні агропідприємства у 2018 році в селі Занке та ще у кількох кримінальних порушеннях. У прокуратурі заявили, що підозрюваний не з'являвся за викликом слідства та не ознайомлювався з матеріалами справи. Через це 5 липня його затримали на вулиці Сумській та арештували, а наступного дня обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 12 липня. Сьогодні цей термін закінчився. Сторона обвинувачення наполягає на продовженні тримання під вартою. Суд розглянув клопотання сторони обвинувачення щодо продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою стосовно підозрюваного та повністю його задовольнив. В зв'язку з чим було продовжено на 60 діб запобіжний захід до 9.09.2021 року без визначення розміру застави. На даний час ми вживаємо заходи щодо з'ясування повного всебічного обставин кримінального провадження. Захист Ширяєва заявив, що вважає клопотання прокурора необґрунтовним. До того ж, адвокат зауважив, що підозрюваний готовий співпрацювати зі слідством. Сам Олег Ширяєв просив суддю врахувати те, що в нього є дружина та двоє малолітніх дітей. Мовляв, є ризики, що родина залишиться без джерела доходів. Всі обвинувачення на свою адресу Ширяєв заперечує. Каже, не переховувався від органів досудового розслідування. Дійсно, я не отримав ніяких визовів. По данному делу меня не уведомили даже о смене следователя. Это политическое решение. То, что суд хочет меня дальше содержать под арестом, я вижу в этом политические мотивы. Ширяєва підозрюють у скоєнні кримінальних злочинів за статтями масові заворушення, умисне знищення або пошкодження майна працівника правоохоронного органу, працівника органу державної виконавчої служби або приватного виконавця та протиправне заволодіння майном підприємства, установи, організації. Наступні 2 місяці чоловік проведе у СІЗО. Еліна Бардакова, Дмитро Позняков, вечірні новини.